Я FIFA промотав весь плей-офф чемпіонату світу і гра спрогнозувала переможця. Відпишіть коментарі, що ви думаєте взагалі стосовно цього мундіалю. Також, народ, я хочу вам нагадати про наших друзів з FFBET, які дають змогу загрузити на абсолютно любий поєдинок чемпіонату світу. На перший депозит вони видають до 4500 гривень бонусу. Також з кожної ставки вони виділяють відсоток на підтримку ЗСУ. Переходьте по закріпленому коментарю під цим відео, ставте з розумом та перемагайте. Як і в реальному житті, 1/8 в нас ідентична. Нідерланди, США, Аргентина, Австралія, Японія, Хорватія, Бразилія, Південна Корея, Англія, Сенегал, Франція, Польща, Марокко, Іспанія, Португалія, Швейцарія. Ну а далі, кого пропускати в наступний раунд, буде вирішувати сама гра. Я не маю абсолютно ніякого впливу на поєдинки. Отже, друзі, ми розпочинаємо з першого поєдинку Нідерланди-США, 1/8 чемпіонату світу. Вже на 11-й хвилині нідерландці мали свій момент, але тут трішки їм не пощастило. Пізніше Дюмфріс жорстко зіграв проти Пуліжича і отримав свою жовту. Дальній удар Бергвейна, голкіпер справляється. 76-та хвилина зустрічі, Феррера пробиває, кіпер на місці. Подача з кутового, Блінт відбиває головою і прямо на ногу Маккені. Друзі, ну це реально крутий футбольний гол. Збірна США могла забивати ще гол, але навіть і одного було достатньо, щоб вони пройшли в наступний раунд. Наступна пара 1/8, Аргентина-Австралія. Все розпочалося досить таки прогнозовано. Вже до 10-ї хвилини Аргентина мала принаймні дві нагоди, щоб забити гол. 15-та хвилина зустрічі, Мартінес виходить на ударну позицію, пробиває і голкіпер тут нічим вже не допоможе. 1-0. 35-та хвилина зустрічі, Месі пробиває поворотом, голкіпер рятує. Гомес виходить на ударний простріл вище. Збірна Австралії наважується на відповідь. Я вам скажу, досить таки непогано в них це виходить. Але все ж таки збірна Аргентина забиває другий. А ще пізніше Мартінес оформлює дубль. 3-0, Аргентина крокує далі. Вибачте, друзі, що перериваю, але це важливе повідомлення для всіх любителів FIFA. 15 грудня FIFA Only Cup проводить повністю безкоштовний турнір для всіх охочих на платформах PlayStation 4 та Xbox One. Призовий фонд турніра – 400 тисяч монет. Весь турнір буде йти одразу плей-офф сіткою з одним матчем на виліт. Це чудовий шанс перевірити свій скіл FIFA та ще й залутати 400 тисяч монет. Можливо, потім ви взагалі захочете їх продати. Посилання на реєстрацію залишаю в описі, пишіть хлопцям в директ, реєструйтесь, приймайте участь та перемагайте. Третій поєдинок 1/8, Японія грає проти хорватів. 14-та хвилина, пробиває Пулішич, голкіпер на місці. 19-та хвилина, удар Ковачича. 27-ма хвилина зустрічі, знову момент у Пулішича, він виходить на ударний простір, пробиває, голкіпер вже тут ніяк не допоможе. А під занавіс першого тайму Краваріч забиває гол в роздягальню збірній Японії. Ну і тут, друзі, понеслося. Ну і просто подивіться, які голи забиває збірна Хорватії. І навіть ось таке влітало в ворота Японії. П'ять-нуль, хорвати в 1/4. Наступний матч Бразилія грає проти Південної Кореї. Досить таки швидко збірна Бразилії отримує шанс пробити 11-метровий. До м'яча підходить Неймар і в своєму стилі переграє голкіпера 1-0. Неймар обігрується в стінку з пакету і пакета пробиває повз ворота. В цілому гра була скупа на яскравий момент. Мінімально 1-0 Бразилія проходить Південну Корею. Збірна Англії, збірна Сенегалу. Незрозуміло, що в цьому моменті робив захисник збірної Сенегалу, але досить таки швидко і просто Філ Фоден відкрив рахунок в цій зустрічі. Сенегалці відповіли досить таки швидко і гостро, але м'яч пройшов повз ворота. Збірна Англії продовжувала нарощувати темп і мала достатньо моментів, щоб забити другий гол. Але Менді сьогодні робив все, щоб його команда пропустила якомога менше. 51-ша хвилина зустрічі, Філіп знайшов свій момент і забив другий гол. На цьому гра була зроблена, 2-0, Англія проходить Сенегал. Франція-Польща. Вже до 5-ї хвилини зусиллями Антуана Грізмана французька збірна забила гол і вийшла вперед. В свою чергу збірна Польщі так просто не збиралася відпускати французів. Але, на жаль, нашим сусідам абсолютно не везло в цьому поєдинку. Або штанга, або голкіпер. В кінці матча французи могли забивати другий гол, але цього не сталося. 1-0, мінімально Франція перемагає Польщу. Збірна Марокко проти збірної Іспанії. На 23-й хвилині зустрічі футболіст збірної Марокко вивів свою команду вперед ударом з 11-метрової позначки.
ще в першому таймі збірна Іспанії відігралась. А вже на 63-й хвилині після прекрасного удару головою Морато оформлює дубль. 2-1, Іспанія виходить вперед. Але знову шанс забити з пенальті для марокканців. Знову Малах підходить до м'яча, пробиває. Сімон та Морато – головні дієві особи сьогодні в складі збірної Іспанії. Останній поєдинок 1/8. Португалія грає проти Швейцарії. Кріштіано Роналдо епічно підходить пробити штрафний, розбігається, пробиває, вище воріт. В другому таймі свій шанс мав Ліао. Голкіпер впорався. Бруно Фернандеш пробиває, знову Зоммер. Помалу швейцарці почали прощупувати ворота Португалії. І за 15 хвилин до кінця Закарія знайшов свій момент і забив гол. І вивів свою команду в наступний раунд на цьому чемпіонаті світу. Отже, друзі, на ваших екранах результати 1/8 чемпіонату світу. США обіграли Нідерланди 1-0, Аргентина перемогла Австралію 3-0, Хорватія здолала Японію 5-0, Бразилія обіграла Південну Корею з рахунком 1-0, Англія, Сенегал 2-0, Франція 1-0, Польща. Марокко поступилися 1-2 іспанцям та Португалія, на жаль, вибула з цього чемпіонату світу, програвши 0-1 Швейцарії. В 1/4 США зіграє проти Аргентини, Хорватія, Бразилія, Англія, Франція та Іспанія, Швейцарія. Перший поєдинок 1/8. Збірна США грає проти Аргентини. В першому таймі моментів було небагато. Мартінес знайшов пасом в штрафному майданчику Леонеля Мессі. І той в один дотик забиває гол. І що найцікавіше, це був єдиний гол в цьому поєдинку. Збірна Аргентини проходить далі. Наступна гра 1/4 – Хорватія-Бразилія. І, друзі, досить таки неочікувано для мене. Перішич пройшов тут сам, наважився на удар і забив. На 4-й хвилині бразильці вже пропустили. В першому таймі для взяття воріт було тільки два моменти в одного Неймара. Але не забиваєш ти, забивають тобі. Ось так буває. На момент 61-ї хвилини хорвати ведуть вже з рахунком 2-0. Навіть Габріель Джезус, який вийшов 1-1, не зміг переграти Ліваковича. 2-0 і Бразилія покидає чемпіонат світу. І у нас не менш цікавий поєдинок, ніж попередній. Франція проти Англії. 8-ма хвилина зустрічі. З центра поля Мбапе летить до воріт збірної Англії. Наважується на удар, пробиває, але прям в руки Пікфорду. На 19-й хвилині Бензема бив поворотом, але знову Пікфорд. А на 30-й хвилині Грізман б'є і знову Пікфорд. А от збірній Англії потрібен був тільки один момент. Так само, як і один момент потрібен був Гаррі Магуайр. Абсолютно справедливий пенальті в ворота збірної Англії. Грізман підходить до м'яча і спокійно розводить голкіпера і м'яч по різним кутам. Через фланг проходив Волкер, робить подачу. Здавалося, що все, французи відбилися в цьому моменті, але ні. Фоден віде на Саку, Сака пробиває. І 2-1 за 3 хвилини до кінця поєдинку. Збірна Англії проходить в півфінал. Іспанія-Швейцарія – останній поєдинок 1/4. І вже до 2-ї хвилини футболіст збірної Швейцарії отримує жовту картку. А ще через 3 хвилини той самий Фроллер міг забивати гол, але вдарив повз. Чудовий шанс для того, щоб забити, був у Морате, але він ударив прямо в Яна Соммера. А вже в наступній атаці Емболо виходить 1-1 з голкіпером і спокійно його переграє 1-0. Правда, що в першому таймі Сарабія зрівнює рахунок. І здавалося, що іспанці можуть дотиснути швейцарців, але так вийшло, що дотисли якраз такі іспанці. Результати 1/4. США поступилися Аргентині з рахунком 1-0. Хорватія перемогла 2-0 Бразилію. Англія зіграла 2-1 з Францією. Іспанці поступилися 1-2 швейцарцям. Ну я вам скажу, що з 4 поєдинків 3 для мене були сенсацією. І в півфіналі Аргентина зіграє проти Хорватії, Англія зіграє зі швейцарцем. Перший поєдинок півфіналу – Швейцарія-Англія. Емболо виходить на ударну позицію, пробиває Пікфорд. Але в наступному моменті вже збірній Англії ніхто не допоможе. Граніт Джака 1-0. І що найцікавіше, швейцарці взагалі не збавляли темп. Моменти в них виникали раз за разом. Найкращий момент для того, щоб зрівняти рахунок в цьому матчі, був Гаррі Кейн. Але переграти голкіпера він не зміг.
В цьому поєдинку Пікфорд рятував як тільки міг. Якби не він, то рахунок був би вже як мінімум 2-0. Але навіть його зусиль було недостатньо. 1-0 і Швейцарія проходить далі. Другий півфінальний матч – Аргентина-Хорватія. Спочатку майже вихід віч на віч був у Мартінеса. Потім чудовий удар від Ліонеля Мессі. І ще один удар від Мессі. Ну а на третій раз він вже не пробачає. За 13 хвилин до кінця аргентинці забивають і виходять вперед. Як пізніше виявилось, цей гол був єдиним в цьому матчі. Отже, Аргентина перемогла Хорватію з рахунком 1-0. Англія поступилася швейцарцям також 1-0. Зараз у нас по плану матч за третє місце. Хорватія проти Англії. Початок поєдинка і дальній удар від Маунта. Через півтори хвилини Маунт знаходить в штрафному майданчику Кейна, Кейн пробиває 1-0. Збірна Англії виходить вперед. Правда, святкувала збірна Англії недовго. Тому що в них є Гаррі Магуайр. До м'яча підійшов Крамаріч 1-1. А в другому таймі хорвати понеслись. 2-0. А ще через 7 хвилин Крамаріч виходить віч на віч і знову переграє голкіпера. 3-1. Третє місце на цьому чемпіонаті світу забирають хорвати. І фінал, друзі. Збірна Аргентини проти збірної Швейцарії. Так, в реальному житті вже це неможливо, тому що швейцарці вибули, але, друзі, саме так побачила FIFA цей плей-офф. Вже на третій хвилині Лаутаро Мартінес чудовим ударом забиває гол. А пізніше аргентинці залишилися без Гомеса. Він отримав травму ось в цьому моменті. Від такої втрати хорвати завелися і забили другий гол. Добель для Лаутаро Мартінеса. 62 хвилина зустріч, Чембало виходить віч на віч і відіграє один гол. Після цього градус поєдинку почав рости ще більше. Моменти виникали і в швейцарців, і в аргентинців. Але все ж таки збірна Аргентини добула перемогу в цьому фіналі. Матч таки завершився з рахунком 2-1. Дубль Лаутаро Мартінеса. І над своєю головою підіймає кубок чемпіонату світу саме Ліонель Мессі. Отже, народ, ось так промотала сітку плей-офф чемпіонату світу FIFA. Багато яких матчів ми вже просто фізично не зможемо побачити через те, що деякі команди вилетіли, але Аргентина в цілому може стати чемпіоном. Хоча я вважаю, що буде Бразилія. Пиши в коментар, як ти думаєш, хто все ж таки забере кубок. Став лайк, підписуйся на канал, якщо ще не підписаний. Дякую тобі велике за перегляд, до наступної зустрічі. Бувай!